Едуарду Садомському було 48 років. Він був військовим за фахом, служив спочатку в десантних військах, далі працював у пенітенціарній службі та вже вийшов на пенсію, розповідає одна із доньок загиблого Богдана. Дівчина каже, на війну батько пішов добровольцем 25 лютого. Був десантником та направили його служити в танковий підрозділ. Україна здобула героя, а ми з сестрою втратили батька, який героєм для нас був завжди. Він говорив завжди, треба бути чесним. В першу чергу чесною перед собою і чесною перед людьми, так, щоб не було соромно. За її словами, тато загинув 4 квітня. Він підірвався на міні. Подзвонив побратим, сказав, що наїхали на міну, батько постраждав найбільше, а його дивом Господь врятував, його просто викинуло з машини. Родичка покійної Юлія розповідає, тіло Едуарда було важко забрати з поля бою. Волонтери не могли зразу його забрати, там дуже були обстріли, вони декілька днів чекали, щоб можна було забрати от його і ще одного хлопця. Богдана каже, рідні вмовляли тата не йти на війну, мама плакала, та він нікого не слухав. Дуже плакала, бабуся плакала, сестра плакала, а мені тепер соромно, бо я слова не сказала, я пишалася, що він пішов, він мене так навчив. Я була переконана, що він повернеться. Володимир із села Коритна, звідки був родом Едуард, каже, загиблого земляки поважали і любили. Ми всі любили, і хотіли його бачити. Загублено. Він не повірить. Це тому, може, він живий. Зі слів Юлії, смерть Едуарда – втрата для всієї родини, особливо ж для вдови та двох доньок. Я не знаю, як вони будуть далі жити. Він був всім для них. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.